Всем привет, короче, хлопці. Така в нас, сьогодні в нас, хлопці, буде жара 111. Это 43. Завтра 4 дня подряд. Сама велика температура в Америці, короче. Це тут, де я живу, в цій місцевості, короче. Вчора було 40, а сьогодні 43. Представляєте, за які гони говорить, да й вітра нема. Це в мене молоденькі. Зараз я так подкину, просто покажу. Ну. Ветра 0, вони зараз посідають сразу. Наверное, буде правильніше, що ми зараз відкриємо їх. Хай вони виходять, тому що я буду подкидати. О, вставай в сторону. Тут в мене всі і молоді, і старі. Жара, хлопці, короче. Тільки от не спасає кондишн в домі і все. Покажу інтересне красне, одне в мене є таке. Сьогодні в мене теж вийшов акцидент, коротше. Собачка в мене є, хлопці, він не стільки наділав ділов. Вже місяць був закритий, вчора хлопці не прив'язали. У мене там ще в одному місці 9 пар є голубей, і я їх не закрив вчора. Красного одного. Він його не задушив, але трошки крила погриз йому, там хвост вирвав і на спині трохи прогриз це саме. Придеться його ліквідувати. А дивитесь, головна машина їде. Куди він її везе? Такі красні хлопці, настоящі, якщо чисто білохвості, повністю жарові. Красиво. У меня был такой красный сивохвостый, то тоже собака мене задушив його. Хлопці летять в мене, короче, за день, може раз, я не знаю скільки. Летять геть туди в конець землі. Що вони там собі шукають, не знаю. І туди-сюди. Вітра нема, то в їх така, короче, зарядка. Зараз я свисну, вони будуть тут. Ткайся, мову. Ще не чують. Вот така у них зарядка, видите? Выгонять их на цех. Вот так летят. Бывало пару раз, когда ветерок есть, то летят, якщо против ветра, то даже самі подриваються.
Зараз я сипну пшенички, зараз не буде. Чекай самому, сюди. Знаєте, що якраз тут цілий табун. Не бачиш? О, машину мені ще зб'ють. Самуил, отойди. Короче, буде нам що зимою робота. Біленькі, це саме старше, це серед білих хлопців, от це у мене вроді би літало. Я вчора їх не кормив, тих молодих, ну вони все одно собі понаходили. Ну ось така у нас табличка. Там ще в клетці хватає голубей. Тоже це молоде. Теж у мене собака їхнього батю задушив. Получається хороша голубочка. Залітала пару раз. Ну, тут зараз вільотка зломана була. Третя я зламав. Ну така, коротше, ну жара, хлопці, я живу. 43, завтра теж 43, 4 дня подряд. 4 дня подряд. Вітров нема. А голубей є що ганяти. Є які. Один голубчик у мене, хлопці, тут залетів. Раз залетіло у мене 4 штук. Одне прилетіло під вечір, потім одне прилетіло, коротше, на второй день теж була температура, коротше, 100. А одне прилетіло кримське, взагалі на третій день. А четверте так і не прилетіло, видно, хищник, ну не знаю що. Тому що тут, де я живу, тут взагалі хати, домов штук 20, а везде поля, так що тут нема такого, ну це саме, такої великої території, що їм де-то блукати. Та й в основному в мене кольця стоять по голубях на ногах. Якщо навіть до кого приб'ються, от это, тут, де я живу, всі люди сюди приїжджають поза мною, то по-любому, якщо би навіть який голуб прибився, вони знають, що тільки я тут один держу голубей. Ну ця голубочка це ментальна. Зараз двоє є таких жовтеньких, а в мене є хороший жовтий самець. Да. Це, мабуть, не це, що я поймав. Зараз я подкину, воно ще піщить. Буде 2 самочки. Ну, мені вони нравляться. А я не знаю, чи це, чи не це. Зараз я ще одне жовтеньке покажу. О, оце. Такі, ну, вони не чисто жовті. О, теж голуба така. Зараз я. Треба подобрати собі, бо в мене жовтий самець є хороший. О, ну. А так що ж тут показувати, ребята? Тут ще молодих трошки є. Вот. Вот такое серенькое, красивое. Тоже в мене по этих голубях тоже собака задушив.
Он мені трошки тут, я ще жив там, а голуби були. Воно тільки почало злітати. Красиве голубеня. Слабенький. Ну как-то так. Разные есть. Интересно. Тоже вот такие у меня есть 3 штук. Короче, оце воно теж ще воно не вилітає, чи то голуби кинули кормити, воно саме вже собі збирає. Вон ікра. Ось такі. Эта голубочка молоденькая тоже вышла. Он же 4-ю лётку она линяет. Хорошо себя проявила, легенько.